Так, існує дуже серйозна проблема щодо відключення і фактично відключення від подачі електроенергії нашому водоканалу. Ми робимо все можливе. Я на завтра скликав на 11 годину сесію Смілянської ради. На 15 годину ми сьогодні збирались з головами фракції, дійшли до спільного розуміння. І завтра я дуже сподіваюся, що депутати зберуться і проголосують щодо підтримки матеріальною допомогою нашого водоканалу, і він зможе заплатити за електроенергію. Але ще хотів би зазначити, що якраз саме завтра обленерго проводить по Білозерській лінії свої певні ремонтні роботи. І з 10 до 17 години вони попередили, що фактично на водоканал не буде постачатися електроенергія. Це навіть не зв'язано з нашими борговими зобов'язаннями, а це планова технічна робота, яка повинна проводитись, і рано чи пізно вона повинна була пройти. Тому якраз на завтрашній день ці роботи заплановані, тому я прошу вас зарані набрати сьогодні певні запаси води, щоб завтрашній день ви могли більш-менш комфортно себе почувати, і саме головне, щоб ви були попереджені і знали, що завтра з 10 до 17 місто буде відключено від питної води. Тому прошу вас іще раз і наголошую набрати певні ресурси для своїх потреб і для сім'ї, щоб ви були ними забезпеченими.